є робота ногами. Ми робимо креветку, витягуючи свої коліна. Одне, витягуємо інше. Нам оці гачки нам допоможуть, якщо у нас є мета його перекинути. Старший інструктор Академії бразильського джиу-джитсу в Хмельницькій області Олександр Хмелюк навчає вихованців боротьби в партері. Вони сьогодні працюють над техніками, які дозволяють вилізти з-під суперника в партері і проводити атакуючі дії, вже якщо саме з позиції, коли суперник їх тримає. І дані техніки дають можливість проводити поєдинок далі, а не закінчуючи його в партері і почуватися комфортно в будь-якій позиції. За словами Олександра Хмелюка, джитсери області виступають на виїзних і домашніх стартах різного рівня. Вистачає їм і суперників. На змаганнях у Хмельницькому кількість учасників іноді, каже, доводиться коригувати. Якщо взяти нещодавні наші змагання, які робилися до Нового року, то, на жаль, кількість місць була обмежена, тому що самі зали, які зараз на даний момент працюють і функціонують, вони не дають можливості робити настільки масштабні змагання для всіх бажаючих, які на даний момент є. Місцем для проведення всеукраїнських і міжнародних змагань у Хмельницькому мав стати недобудований палац спорту, розповів начальник управління молоді та спорту міської ради Сергій Ремес. Зокрема, за його словами, там є велика ігрова зала з 3000 посадкових місць і 4 додаткові зали для підготовки і тренувань спортсменів із різних видів спорту, що вирізняє його серед діючих спортивних будівель міста. 3000 посадочних місць ні в одній споруді немає, а це є основним показником для організації проведення міжнародних змагань. Ну і тим більше там можна буде проводити фото- та відеозйомку, прямі трансляції, що на сьогоднішній день актуально для проведення міжнародних змагань. Будівництво палацу спорту Хмельницькому стартувало в 2019 році, розповів заступник міського голови Микола Ваврищук. Від 24 лютого минулого року і до нині роботи, каже, там не ведуться. Перша причина – це, звичайно, пріоритети. На сьогоднішній день пріоритети для нас – це військові наші частини, яким ми дуже суттєво допомагаємо, тому бюджетні кошти в суттєвій кількості йдуть саме безпосередньо на допомогу нашим військовим. І друга, звичайно, причина – це обмеження, по яких ми не можемо будувати. Це 590 постанова Кабінету міністрів України, яка не дозволяє фінансувати такі види робіт, безпосередньо капітальні види робіт по палацу спорту. За словами Миколи Ваврищука, палац спорту збудований майже на 90%. На будівництво вже було витрачено близько 250 мільйонів гривень. Це кошти як міського, в першу чергу, бюджету, так і державного бюджету. До початку війни повномасштабної залишок коштів, які потрібно було би, аби завершити палац спорту, близько 130 мільйонів гривень. Зараз важко сказати, скільки це коштів, тому що ми не коригували вартість. Про долю палацу спорту в Хмельницькому розповів міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт. У нас були великі плани в 22-му році закінчити цей палац спорту. Зараз все призупинилося, зараз кошти йдуть на війну. Кошти йдуть по галузі спорту, йдуть тільки на тренувальні збори, на підготовку наших спортсменів, збірних команд, ще на програму президента «Здорова Україна», тому що нам потрібно, щоб масовий спорт теж рухався вперед. Тому зараз цих субвенцій грошей немає, але я впевнений, що коли закінчиться війна, ми це все добудуємо. Виграти медаль на світових змаганнях у Хмельницькому палаці спорту мріє бронзова призерка чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу 12-річна Дана Суха. Каже, робота палацу дасть шанс і іншим спортсменам проявити себе на міжнародних стартах. Деякі учні можуть собі дозволити їхати в інші місця, і вони можуть тільки в місті десь йти. То хотілося б, щоб вони також могли побувати. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельницький.